Ці кадри із сирійського Алеппо. Одне із найстаріших міст світу фактично стерте з лиця землі. Його знищили ракетно-бомбові удари та артобстріли Росії. Ще 2015-го прийшла на допомогу сирійському диктатору Башару Асаду. За твердженнями правозахисних груп, росіяни навмисно цілили в медзаклади та об'єкти критичної інфраструктури. Життя тисяч мирних жителів їх не хвилювало. Тероризм і безпринципна жорстокість до цивільних і чужих, і своїх стали фірмовими методами Володимира Путіна від самого початку його приходу до влади. Прем'єр-міністром, а потім у 1999 році президентом. У час, коли в країні саме розгоралася Друга Чеченська війна. На початку вересня 1999-го у будинках в Буйнакську, Москві, Волгодонську прогриміла серія вибухів. Терористи заклали мішки з гексогеном у підвалах багатоповерхівок. 307 людей загинуло, ще понад 1500 постраждали. За офіційною версією, теракти влаштували кавказькі бойовики. За неофіційною, вибухи спланували ФСБ та особисто Путін. І як доказ, нереалізований теракт у Рязані. Там жителі однієї з багатоповерхівок побачили підозрілих людей, які носили мішки у під'їзд. Невідомі виявилися ФСБшниками, а інцидент влада тоді назвала навчаннями. Та росіяни були нажахані і розгублені, і цей страх майже втричі підігрів рейтинги новоявленого Керманича. На позачергових президентських виборах він переміг у першому турі. Я не знаю, чи ФСБ контролює Путіна, чи Путін контролює ФСБ. Але вони точно тягнуть Росію назад від демократії. Гадаю, ФСБ не вірило, що Путін може виграти вибори без злочину. Тому вони і влаштували ці теракти в Москві, Волгодонську та Рязані. Тим часом проти крихітної республіки Ічкерія у бій була кинута вся велетенська військова машина Росії. Вона воювала з максимальною жорстокістю. Била ракетами по громадських місцях, скидала бомби на лікарні і житлові будинки. Нищила, вбивала, катувала і гвалтувала. Нам, українцям, це все добре знайомо. Дощанто був зруйнований Грозний. Серед мирного населення загинуло до 20 тисяч жителів. Незгодних коритися чеченців вирізали цілими сім'ями разом з малими дітьми. Розбиті і загнані в партизанщину чеченські ватажки радикалізувалися. У жовтні 2002-го 40 бойовиків захопили 916 заручників у театрі на Дубровці. Вони вимагали виведення військ з Чечні. 3 дні російські силовики планували протидію і зрештою таки штурмували будівлю, наповнивши її снодійним газом. Терористів знешкодили та разом з ними загинули 130 заручників. Ще понад 700 постраждали. На це ФСБ стверджувала. Причиною смерті людей стало загострення хронічних хвороб. При цьому розслідування правомірності спецоперації було заблоковано, а склад застосованого газу засекречено. Всі наші мислі були о людях, оказавшихся в руках вооружених подонків. Удалось зробити майже невозможне. Спасти життя сотень людей. 2004-й. Беслан. Нове захоплення заручників і новий штурм. Школу, у якій терористи утримували понад 1000 дітей та їхніх батьків, російські силовики обстріляли з важкої зброї. Унаслідок загинули 334 людини, майже 200 з них – діти. Розслідування цієї трагедії теж зам'яли. Під час слідства випливли факти, що місцева влада знала про ймовірний теракт. А також, найімовірніше, умисно заменшувала в повідомленнях кількість заручників, щоб не дати людям наполягти на перемовинах з бойовиками. Нічого не змінилося. Також процвітає корупція, також процвітає чиновнича солідарність, коли сам свого ніхто не наказує, не накаже. І від цього дуже больно, від того, що всі ми також не захищені. Родичі загиблих на Дубровці та Беслані досі шукають справедливості. Вони хочуть зрозуміти, чому їхня батьківщина так з ними обійшлася. Таке ж питання до Кремля, за що загинули і гинуть наші близькі, ставлять до Путіна і мільйони інших людей у Чечні, Грузії, Сирії та Україні. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».